перейдем ко второму по алфавиту кандидату, Владимир Зеленский. Ваша оценка и перспектива. Свого часу людина, яка, слава Богу, вже відійшла в потусторонній світ, такий був артист совєтський Олег Табаков. Да. Він здебільшого грав ролі фашистів, негативних, ледачих, Обломова як фашист, і так далі. Натурально. Так він сказав, українці – це недолюді. Да. А от його начальник Путін сказав, що Україна – це недострана. Це теорія, яка потребувала практики. От Зеленський – це особа, яка є, ну, кожен король там має свого блазня, шута. От його називають клоуном. Ну, клоун – це професія, достойна, хороша професія, від якої радіють діти. Це хороша професія циркова. А от шут, блазень українською мовою, це той, який є на послугах у короля. От нафтовий король Коломойський має свого шута Зеленського. Так от функція Зеленського, стільки за нього проголосує людей, от стільки недолюдей в Україні. За формулою Табакова, Зеленський – це особа, яка принижує, в принципі, так мовити, всю виборчу кампанію. І от скільки, це знаєте, як лакмусовий папірець. Скільки недолюдей, хай мені вибачать люди, недолюдей в Україні. От стільки буде відсотків за Зеленського. Смотрите, вот редактор подсказывает, что Искандер Бариев, руководитель Крымско-Татарского ресурсного центра, это правозащитная такая организация, достаточно известная в Киеве. Сам Искандер Бариев член Меджлиса, но они мониторят все. И согласно их мониторингу, из всех кандидатов, на их 39 сейчас на данный момент, арифметика такая, 14 вообще не вспоминают о Крыме совсем. Владимир Зеленский, к сожалению, в этом списке. Просто объективно, что есть.